Нові спортивні досягнення Леон та Аліна Білицькі вибороли на змаганнях Кубку України з гирьового спорту серед дорослих. Атлети з Гришиного виступали у складі команди Донецької області. На цьому турнірі наші гирьовики показали чудовий результат. Леон завоював золото та бронзу, а Аліна посіла четверте місце. В соревнованиях участвовало більше 15 областей. Був достатньо серйозний рівень. В общем, приймало участь 130 чоловік. Для Леона змагання були довгоочікуваними. Готувався до участі у Кубку України хлопець місяць. І як результат – третє місце у категорії «Довгий цикл» та перше у двоборстві. В толчці я підняв 115 підйомів, в ривці – 147 підйомів. Ну, я показую цей результат на протягом року. Це стабільний результат. Знаковим цей турнір став ще й тому, що у Львові Леону вручили звання майстра спорту міжнародного рівня. Для Аліни Білицької четверте місце у Кубку також успіх. 16-річна дівчина вперше брала участь у змаганнях такого високого рівня. До того ж, серед своїх суперниць вона була наймолодшою. Я участвувала серед дорослих, підняла 24 кілограми 44 рази. Це для мене хороший результат. Було складно, тому що всі жінки були старші мене намного. Гришинські спортсмени не збираються збавляти обертів. Зараз у Леона та Аліни є трохи часу, щоб відпочити, після чого атлети приступлять до підготовки до нових стартів.